Сонечко засвітило, і сразу всі рослинки засміялись. Це ось базилік тут. Ну, це щось салат. Ніяк не йде. Ні, оце салат, а це шпінат. Щось вони сразу вискочили, і все, і сидять. А мята, це теж базилік. Це перчики. Ну, які височенькі. Калачик один зацвів, буде скоро цвісти інший. І сьогодні накінець-то нема дощика, буде сонечко. Вже абрикоси, і не видно було, як цвіли. Зацвіли, за дощика все опало, а он вишенька цвіте. І так, сьогодні сонечко. Ой, куди заховалося? Треба помити віконце наше, поставити сітку. Прибирати тут всяке барахло у нас. І помити стеклышко. Так. Зараз будемо прибирати Дімкіні картинки. Так. Тут у нас наші термоси. Що там щось сусідам привезли? Хто-то робить ремонт, а ми не робимо ремонт. Ну, колись будемо, обіцяли строїтелі неділі через три. Значить, у нас продовжить, точніше сказати, ремонт. Так, що тут у нас грязне? Ну, не так, що я трошки тут витирала, звісно. Ну, пилючку тут треба попротирати. Зараз будемо витирати. Я мию обичне вікно, ніякими цими витираю газетами. Так що, поїхали. Зараз поставимо сітку від комах. І все. Поставила сітку ще. Не висохла. Ну нічого, зараз. Мокра сітка. І ракушка. Так, і подоконничок зараз витримо. І все. Чистенько. Ну, ось наше віконце помите. Осталось тільки поставити квіточки. Оп. Ось так. Mm-hmm.
цікаві будуть. Ну. Трохи згодом прийдемо. Ось будуть отакі прямо красиві. Мороз її побив трошки. Така ніжна, красива. Одні селезні.